Щорічний екофестиваль «Свіжий вітер» у 18-те відбувся у Хмельницькому. За словами заступника начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олени Мандзій, загалом участь у фестивалі взяли команди з 25 загальноосвітніх навчальних закладів міста. Вони представили на розсуд журі свої роботи у трьох номінаціях. Екопроект – це відеосюжети школярів на тему збереження довкілля, проблеми довкілля нашого міста та країни в цілому. Екопісня – це авторські пісні на тему також екологічну тему, пісні самих молодих виконавців. І екомода – це екостиль для збереження довкілля, щоб не викидати в смітник матеріали, які не переробляються. Команда учнів ЗНВО номер 28 перемогла у двох номінаціях фестивалю – екопроекті та екопісні. Ми вже другий рік поспіль приймаємо участь в фестивалі «Свіжий вітер». І ми представляли екопісню і екопроект. Ми, коли знімали відео, ми хотіли зауважити більше на проблемах міста Хмельницького, а також шляхи їх вирішення. Найкращою екопіснею журі визнало пісню «Час збереження», слова до якої написала педагог-організатор Хмельницького НВО номер 28 Юлія Рожок. Ми з шкільним театральним гуртком «Сьоме небо» створили таку команду під назвою «Екологічний патруль» і хотіли звернути увагу саме на те, що дійсно настав час збереження нашої планети, наших земних ресурсів, що потрібно відкривати нові джерела енергії. Першою в номінації «Екомода» стала команда учнів з НВК номер 9 обласного центру, а гран-при фестивалю отримала колекція «Екомоди» із Хмельницької ЗОШ номер 21. Ми брали участь в номінації «Екомода». Наша колекція – це римські богині, які ожили і допомагають оживити нашу природу від забруднень і штучних матеріалів. Організатори фестивалю – це управління молоді та спорту та управління екології та благоустрою Хмельницької міської ради – сподіваються, що «Свіжий вітер» не втратить популярності серед хмельницьких школярів. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.